що діакони, віктори, дорогі семинаристи, дорогі сестри, дорогі царі Колумба, дорогі кохані діти, молоде, дорогі наші парафіяни, симпатики цього чудового місця. Дійсно, сьогодні є воно чудове і цей день сьогодні ще більше якби це підкреслює. Так як на початку я сказав, що те, що співпадає сьогодні урочистість Господнього Вознесіння і Фатімських об'явлень, є теж для нас, думаю, таким знаком, який нам насамперед показує, що ми, як християни, є покликані, щоби дивитись в небо і жити небо. Яким чином нам сьогодні жити небо і вдивлятись в небо? Дуже конкретно на це питання нам сьогодні відповідає Євангелія від Марка. Чи так, як ми чули, закінчення цього Євангелія, останні слова, які Марко записує під натхненням Святого Духа. Марко – це євангеліст, який перший під натхненням Духа Святого пише своє слово. І потім вже інші євангелісти, чи Матвій, чи Лука, чи найпізніше Йоанн, вони вже трошечки якби беруть з нього взірець. Він перший дає це свідчення, яке для нас є особливо зараз таким добрим і важливим джерелом поглиблення нашої віри. Основа нашого споглядання на небо є в тому, щоб ми почули ці слова Ісуса, які сьогодні до нас промовляє, так як День Вознесіння до своїх учнів, апостолів. «Ідіть по всьому світу та проповідуйте Євангелію всякому творінню». Ідіть. Це є дуже важливе, мої дорогі брати і сестри, щоб ми зрозуміли, що наша віра не полягає на тому, щоб ми сиділи, чекали, щоб ми пасивно споглядали, чи щоб ми мали якісь там очікування відносно того, що хтось має щось зробити. Тільки Бог нам каже конкретно – ідіть. І тут є запрошення для нас усіх. Кожен з нас має своє покликання, кожен з нас має свій стан життя. Хто священницький, хто консекрований, хто є світською особою, хто є мамою, хто є татом, хто є ще дитиною, хто є молоддю. Кожен з нас має свій спосіб життя. І до кожного з нас Бог промовляє «Ідіть і проповідуйте Євангеліє». Тобто тут, якби однозначно, Бог нам говорить про те, щоб ми сьогодні почули і відчули себе відповідальними, що ми маємо проголошувати те, що Бог чинить в нашому житті. До того самого нас заохочує Марія в Фатімі, коли об'являється в 17-му році, і так само нам говорить про те, щоб діти, через дітей це говорить нам, щоб іти і проголошувати, щоб конкретно молитися. І якщо подивимося на те, що відбувається в світі, ми дуже переживаємо за мир в нашій країні, який особливо зараз є під загрозою, хоча вже маємо 7 років війну, відкриту рану, яка постійно приносить смерті, зранення, і які ми довго будемо потім ще з Божою допомогою лікувати. Ми дуже переживаємо зараз за цю пандемію, яка не тільки нас, але цілий світ спаралізувала. Зараз бачимо, що відбувається в Індії. Ми дуже переживаємо за цей цілий хаос, який зараз є в світі. Але в мене робиться завжди питання. Але що ми робимо? Що ми, християни, робимо, щоб щось поміняти? Ми, може, не маємо великих можливостей, щоб зупинити війну. Ми, може, не є спеціалістами від епідеміології, щоб припинити цю пандемію. Ми не є спеціалістами від економіки чи від політики, щоб впорядкувати цей світ і вести звичайну справедливість. Але ми маємо дуже велике знаряддя, яким є молитва. І особливо за заступництвом Марії, особливо молитвою Розарії, яку будемо проводити під час сьогоднішнього богослужіння, після звершення Євхаристії, ми маємо велике знаряддя в своїх руках, яке маємо використовувати для того, щоб цей світ змінити, щоб зупинити війну, щоб молитися про припинення пандемії, щоб молитися про лад і спокій і справедливість
світі, особливо в нашій країні, які дуже цього зараз бракує. Бог нам говорить, що ті, хто увірує і охреститься, тобто це мова про нас, бо якби нас тут не було, то би ми не були віруючими. Якщо ми тут прийшли, то ми є віруючими, шукаємо, ми є справді. Будуть супроводжувати тих, які увірують, такі знаки. Їх є 5. Ім'я моїм виганятимуть бісів. Дорогі брати і сестри, це є для нас сьогодні дуже цікаво, знаєте, що Бог нам говорить, що ім'я моїм, тобто не своїми силами, не якимись своїми надприродними можливостями, тільки ім'ям Божим будемо виганяти бісів. А подивімось, як сьогодні ми дуже стали залежними від ідолопоклонства, як сильно ми сьогодні війшли в цей світ, який є дуже оточений магією, окультизмом. Як сьогодні багато війшло в наше середовище християнське, різних якихось забобонів. І ми їх починаємо впроваджувати як щось звичайне. Вони навіть нам перешкоджають, вже не перешкоджають, вони стаються звичайним елементом нашого життя. Господь нам говорить, що ім'я моїм виганятиму бісів. Тобто ми маємо цю владу, щоб в ім'я Боже позбуватися будь-якої залежності, одержимості, будь-якої прив'язаності до зла. Насамперед через таїнство покаяння, через те, що ми визнаємо всі наші гріхи і слабості, що ми дійсно хочемо бути чистими, бути святими, бути тими, в яких в серці є Царство Боже. І це для нас дуже велике завдання зараз. І це насправді є не так просто. Сьогодні бути постійно чистим, бути без гріха і ім'ям Божим виганяти бісів, виганяти все те, що є будь-яким найменшим залишком зла в житті нашому чи в житті наших ближніх. Другий знак – будуть говорити мовами новими. Цікаво, брати і сестри, що ми, якщо подивимось на нашу, навіть зараз, цю дуже коротку історію, коли ми були в цьому Єгипті, наших часів, тобто в Радянському Союзі, ми спілкувалися українською, російською і все, інші мови, то це було взагалі, ну там ми в школі вивчали, а нас так вчили, щоб ми тільки не навчилися іншої мови, так знаєте, щоб тільки зрозуміли щось, але щоб наші ці можливості були обмежені. Зараз ми маємо неймовірні можливості, ми можемо вивчати інші мови, можемо спілкуватися, дуже багато людей наших мають це, всі говорять. Я пам'ятаю, як був на практиці, як семинарист в Італії, то казали, звідки ви, українці, маєте такі здібності? Ще не приїхав, вже місяць часу ви вже говорите італійською мовою. Так нас життя змусило, що ми швидко вчимося, швидко асоціюємося з середовищем, до якого приїжджаємо. Але ми маємо, брати і сестри, проблеми, що ми перестаємо один одного розуміти. Ми перестаємо зі собою спілкуватися. Ми все більше, особливо зараз за цей рік пандемії, в собі закриваємося. Ми знаємо мови, але не користуємося тим даром Божим, щоб говорити новими мовами. Особливо маю на увазі мову любові, нашої любові християнської. Зараз її так бракує. Подивіться, які ми стали зараз озлоблені, агресивні. Як швидко ми можемо спалахнути, як легко можна нас вивести з рівноваги, як легко ми сьогодні піддаємося різним провокаціям. Це говорить про те, що цього знаку нам сьогодні бракує, що ми не користуємося тим даром, який мав би випливати з нашої віри, який може випливати з нашої віри. Третій знак – гадюк руками братимуть. Брати і сестри, Бог хоче нам показати, якщо подивимося на книгу Вихід, 4 розділ, коли Мойсей, цей, який заїкався, цей, який себе почував дуже розбитим, який, як Бог його кличе, навіть нічого не мав, пас, вівці, тестя свого єдри. Тобто взагалі був, знаєте, без якоїсь такої вартості. Бог його вибирає, щоб він став знаряддям, через яке Бог виведе свій народ
цієї єгипетської неволі. І коли він перший раз приходить до фараона, до цього потужнього, мірками цього світу, короля, це який має владу, можна уявити, сьогодні таких потужних королів маємо в цьому світі, які думають, що вони є богами, але дуже помиляються, то він в руці має, як палку цього вужа, змію. В руці він нею керує, він її кидає, вона оживляється. Він її забирає, вона знову стає, як ця палка. Тобто він нею керує. Це є символ того, що Мойсей не вірив в себе, але був настільки покірний, не був гордий, що буквально робив те, що Бог йому говорив. Буквально. Бог сказав, він так крок по кроку це робив. І Бог робив через нього неймовірні речі. Ходили вони за Аароном до цього фараона багато разів, але вони добили свого. Вони стали знарядом в руках Божих. І нам сьогодні, брати і сестри, треба вчитися від Мойсея цієї покори. Нам треба сьогодні насправді перед Богом, за заступництвом Марії, визбуватися, бо вона є спеціалісткою від того будь-якої гордині. Бо ми стали дуже горді сьогодні. Ми себе сьогодні почуваємо дуже впевнені. Ми маємо сьогодні дуже великі можливості, хоча останній рік нам показав, що ми нічого не можемо. Але десь там ще залишки цього первородного гріха є в нас, і вони сьогодні дуже активувалися. І ця гординя на нас дуже сьогодні нищить. Четвертий знак. І щоби смертоносне випили, не пошкодить їм. Дорогі брати і сестри, ця затрута чи отрута, яка сьогодні так легко проникає в наші серця, ми сьогодні дуже легко напуваємо наші душі нарікання. Ми сьогодні дуже легко напуваємо наші душі різними осудами, постійним якимось таким, знаєте, якоюсь такою злобою чи непробачення. Це сьогодні дуже затруває, нищить наше духовне життя. А ми є покликані, щоб бути багатіями в духовному вимірі. І ми маємо цю тенденцію, ми маємо ці здібності до цього багатства духовного життя. Ми маємо це все, що потрібно, щоб насправді, щоб ця слава Божа в нас роз'яснювала світ темряви, в якому ми живемо. Але ми під впливом злого. Тому і цей злий, власне, на першому місці ім'я мої виганяти мобісів. Тому і нам треба, власне, в цьому порядку позбуватися тих різних залежностей наших, щоб сьогодні не дозволити затрувати наше духовне життя, наш найбільший, найцінніший дар, який ми маємо, який є плодом освячаючої благодаті. І останнє, п'яте. На хворих будуть руки класти, і добре їм стане. Брати і сестри, це, думаю, що сьогодні особливо звучить в наших вухах, коли ми стоїмо обличчям в обличчя з цією пандемією, яка забрала вже стільки людей, наших близьких, і навіть, здавалось би, здорових людей, які так просто відходять, і дуже швидко відходять. А з другої сторони, це дуже нам показало, що, знаєте, ми дуже, може, занадто покладаємо сьогодні надію на різні якісь там способи лікування, на різні якісь прогнози спеціалістів цього світу, які, не знаю, якими методами це все обраховують, як це все вони можуть прогнозувати. Це все дуже дивне. Може, з часом Бог нам це відкриє, як це все відбувається насправді. Але нам, віруючим людям, сьогодні треба шукати порятунку і зцілення від наших тілесних хвороб, від наших духовних хвороб, в Євхаристії. Нам сьогодні треба шукати нашого зцілення в такому живому прийманні Божих таїнств до свого духовного життя. Ми сьогодні цього потребуємо. Ми сьогодні потребуємо такої живої віри, що тільки Бог є єдиним, хто зцілює, хто по-справжньому може дати нам це цю повноту здоров'я і духовного, і фізичного. Дорогі брати і сестри, Господь сьогодні возноситься до неба, щоб спрямувати, щоб ми, вдивляючись в нього, спрямувати наш погляд на небо. Марія в Фатімі
сходить з неба до дітей, щоб таким чином їм показати також, що вона є в небі, і що їхнє місце і всіх нас, охрещених, є в небі. Тобто, якби бачимо, що цілий час ця тематика неба, вона є якби основною, тобто вона є напрямком, в якому нам треба постійно дивитися. Тому і нам треба сьогодні насправді боротися за ці знаки, щоб вони були присутні в моєму житті. Щоб ми сьогодні не тільки називались віруючими, але ними були. Щоб ми насправді сьогодні жили молитвою. Щоб наші серця були заповнені не будь-якою отрутою, але справжнім Словом Божим, яке є живе і діяльне. Щоб в нашому серці, в чистому від гріхів, завжди було місце для Ісуса, особливо для Ісуса Євхаристійного. Щоб ми сьогодні могли спілкуватися і мали про що говорити з собою. Щоб ми не жили, знаєте, в замкнутому світі самотності, але насправді вміли і хотіли ділитися радістю з того, що Бог чинить в моєму житті. Зробімо це. Це все є в наших силах. Це все сьогодні нам Бог дає. Це все сьогодні Марія нам об'являє. І це все змінить нас і цей світ, в якому ми живемо. Amen.